Я думаю, що з європейцями треба вже говорити серйозно. Дуже серйозно. Не в плані надання допомоги. Я побачив повідомлення, здається, і у вас на сайті, про те, що от сьогодні два лідери опозиційних фракцій, Кличко і Яценюк, будуть зустрічатися з канцлером Меркель, і там буде йтися про фінансову, політичну та іншу допомогу. Мене зараз не допомога цікавить. Я хочу, щоб європейці, які говорять про європейські цінності, їх дотримувалися самі. Перше. І друге, я хочу, щоб європейці дотримувалися своїх власних законів і рішень. Друге. Все. Не треба нам допомагати. Тому що це ганебно, аморально і, не боюся цього слова, злочинно тримати в країнах Європейського Союзу, в тамтешніх банках, криваві гроші, вкрадені із бюджету України. Це пояснити в межах моралі, в межах закону неможливо. Такі гроші, криваві, вкрадені в Україні, тримаються в банках Австрії, Ліхтенштейну, Нідерландів, британських територій, багатьох інших. Заплющувати на це очі? Ні. Значить, тоді Україна змусить своїми діями, своїм голосом ставити питання про очищення і Європи також від цього бруду, від фальші і від аморальності. Тому що можна приїздити, пройтись по Майдану, роздати якісь там печеньки, хліб, виступити зі сцени, висловити солідарність.